На Рівненщині вирішують долю Тараканівського форту – шедевру інженерного мистецтва 19 століття. Він єдиний такий в Україні, але пам'яткою досі не визнаний. Чому і чи може ця споруда стати туристичною перлиною? Про це Сніжана Сидорук. Це Тараканівський форт – унікальна оборонна споруда. Подібні об'єкти можна знайти лише у Франції. Форт звели ще перед Першою світовою війною для укріплення західного кордону Російської імперії. Форт мав всі комунікації – телефон, телеграф, почтамп, освітлення форту за рахунок динамомашини, шпиталь на 28 ліжок, лазня, пральня, сушарня, буфет, їдальня, хлібопекарня, дезінфекційна, операційна. Це в свій час окреме місто військове, яке ззовні требувало лише одного – це провізію. Її сюди завозили один раз на два місяці. Від фортифікаційного комплексу за 130 років залишилася напівзруйнована двоповерхова казарма. Це лабіринт, у якому й досі легко загубитися. По периметру залишки 105 казематів. Колись у них могли розміститися до 800 військових. Муровані будівлі ховаються у товщі землі. Потрапити до них можна лише через підземні ходи. Захоплююча старовинна споруда така. Таких зараз мало залишилося. І ще в такому розваленому стані. Похмурі склепіння, темні довжелезні коридори ніби магнітом притягують до себе туристів з усієї України. Навіть в будні тут досить людно. Споруда не охороняється. Понад півстоліття вона пустує. Душа болить, ніхто нічого не підтримує, і воно все так тут занепадає, так шкода. Нині стан форту аварійний. Напівзруйновані арки, похилені стіни, уламки цегли. Небезпека на туристів, екстремалів чатує на кожному кроці. Тут немає жодного безпечного маршруту, який можна рухатись з людьми. На превеликий жаль. За останні півтора року на форті загинуло троє дорослих людей. Воно взагалі вважається якби закрите місце, бо... але ніхто не контролює того, туристів там шалена кількість. В середньому за рік це, можна сміло сказати, це 10-12 автобусів в день. Про збереження цієї пам'ятки мав би подбати власник споруди. На папері це військове містечко номер 13. І опікуватися ним мало б Міністерство оборони України. Та військовим до фортиці байдуже. У державному заповіднику місці добно переконані, форт можна зберегти. Але держава має допомогти. На жаль, сьогодні немає господаря, хто би дбав би про збереження, консервацію даного об'єкта. Його популяризувати не треба, він вже є популярний. Стоїть питання про відповідні встановлені знаки, відповідну безпеку і вирішення програми консервації і подальшого використання даного об'єкта. Аби мати гроші хоч на якийсь ремонт, форт хочуть передати в обласне підпорядкування та перетворити його на туристичний простір з готелями та кафе. Тоді вхід до фортеці буде платним. Якщо 200 тисяч туристів будуть відвідувати такий об'єкт офіційно, легально, то ми позбавимося проблем з безпекою і ми отримаємо дохід. У нас була делегація Міністерства оборони, ми обговорили питання про передачу 8,6 гектарів землі, яка під фортом та біля форту, була досягнена домовленість. Хто буде власником форту, поки невідомо. На реакцію Міноборони обласні і районні керівники ще чекають. Сподіваються, оборонне відомство віддасть їм об'єкт без бою. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область.